Скоп, друзі, сьогодні чергове заняття нашого онлайн-курсу з утримання вмілості «Домашня зарадність». Одна з важливих точок пластуна і пластунки – це знати, які знаряддя повинні бути в кожному домі для дрібного ремонту і як їх правильно зберігати. У справжньої господині неодмінно є черговий рятувальний набір господарського приладдя, яке допомагає вирішувати дрібні побутові проблеми. Голки з нитками, щоб пришити гудзик, ножиці, щоб щось відрізати, засіб для виведення плям. А у кожного справжнього господаря неодмінно повинен бути свій комплект інструментів першої необхідності, які будуть завжди під рукою в разі чого. Навіть якщо ви не плануєте самостійно робити грандіозного ремонту, віддаєте перевагу користуватися послугами фахівців і не належите до любителів хендмейд, набір основних інструментів у будинку обов'язково потрібен. Це як домашня аптечка, в якій має бути бинт, пластир і йод. Не будете ж ви викликати лікаря, якщо ненароком поріжете палець. Така сама справа із інструментом. Повісити картину, підкрутити дверцята шафи, забити цвяха. Все це можна зробити швидко і самостійно. Навіть при наявності мінімальної кількості інструментів. Не викликаючи фахівця, не бігаючи по сусідах чи по магазинах у терміновому пошуку потрібної викрутки. Що ж повинно входити в домашній універсальний набір інструментів першої необхідності? Поїхали! Молоток і цвяхи. Молоток повинен бути в кожному домі. Це навіть не обговорюється. Насправді існує багато різновидів цього ручного інструменту. Киянки, кувалди, молотки з гумовим бойком – але для побутового використання варто купувати найпоширеніший і універсальний вид – молоток слюсарний. З одного боку слюсарний молоток має рівний бойок, а з іншого – звужений, що нагадує трикутник у бічному зрізі. Загострений бойок дозволяє забивати цвяхи з дуже маленьким капелюшком або без капелюшка, а також у важкодоступних для широкого бойка місцях. Ну і, звичайно, не забудьмо про цвяхи. Немає необхідності тримати вдома цвяхи кілограмами. Досить мати невеликий запас цвяхів різної довжини – по 100-200 грам. Викрутки. Більшість побутових виробів та предметів меблів у будинку скріплені гвинтами та шурупами. Хоч би раз на рік, але так чи інакше виникає необхідність вкрутити або викрутити шуруп. Тому без викрутки у господарстві ніяк не обійтися. У домашній майстерні повинно бути як мінімум два види викруток – пряма і хрестова, хрестоподібна. Відмінний варіант для побутового використання – універсальний набір викруток, там, де їх багато. Такі набори можуть включати від 50 до 100 різних викруток різних калібрів на всі випадки життя. Для раціонального зберігання в будинку і зручного використання сучасні набори викруток зазвичай продаються у футлярах або у кейсах, як у нас. Гайкові ключі. Хороший набір гайкових ключів також необхідний в кожній домашній майстерні. При складанні меблів, ремонті велосипеда чи сантехніки вам він точно дуже стане в нагоді. Зовсім не обов'язково мати вдома величезний комплекс безліччю їх різновидів. Але 10-15 видів ключів різного розміру з різними головками мати все-таки рекомендується. Наявність універсального розвідного ключа от такого от, у домашньому арсеналі цей ключ є одним із найпотрібніших інструментів. Він буде зовсім не зайвим, навіть для нестандартних випадків, які буде врятувати вас у багатьох ситуаціях. Рулетка – всім знайомий вимірювальний інструмент, без якого просто неможливо обійтися в господарстві. Вона стане в нагоді не тільки при ремонтних роботах, а й у багатьох банальних побутових випадках. Розпланувати розміщення меблів по кімнаті, вибрати новий килим, підвісити карниз та інше. Рулетка набагато зручніша від будь-якої лінійки або стрічкового сантиметра. Професійні рулетки бувають довжиною до 50 метрів. Для використання в господарстві буде цілком достатньо приладу від 3 до 8 метрів з фіксатором у надійному корпусі. Рівень. Будівельний рівень – дуже корисний інструмент у господарстві. Його функціональне призначення полягає у визначенні відхилень поверхні від горизонталі чи вертикалі.
Повісити рівну картину, шафу або дзеркало. Якісно поклеїти шпалери. Дотримати симетрію та ідеальну точність допоможе рівень. Сьогодні існує багато різновидів рівнів по конструкції і принципу роботи. У нас ось такий от маленький, бачите, жовта бульбашка. Оптимальним для використання у домашньому господарстві буде найпростіший вид приладу – рейковий бульбашковий рівень. Він простий у використанні, доступний за ціною і відмінно підходить для побутових потреб. Рівня довжиною 1 метра буде цілком достатньо. Коротшого може не вистачити в деяких випадках, а надто довгий буде незручним у користуванні в обмежених просторах кімнати. Базовий швейний набір. Відірвався гудзик чи дірка в шкарпетках? Для ремонту таких речей вже потрібно мати базовий швейний набір. Це нитки різних кольорів, трохи запасних гудзиків, голки різної товщини, шпильки, наперсток і, звичайно, ножиці. Наприкінці нагадуємо важливе правило для всіх хатніх інструментів. Всі речі мають лежати на своїх місцях, щоб потім не бігати по всьому дому у пошуках, наприклад, ножиць. Знати основи дрібного домашнього ремонту – обов'язкова вмілість для пластунів і пластунок. Погодьтеся, соромно має бути тому пластунові, який просить маму пришити йому гудзик. Тепер про домашнє завдання до сьогоднішнього відео. Зберіть докупи і сфотографуйте два набори базових хатніх інструментів. Один – набір господині, інший – набір господаря. Якщо чогось не буде з вищеназваного переліку – не біда. Головне, що ви про них знаєте. Зробіть фото обох цих наборів інструментів господаря і господині і скиньте нам електронною поштою. До нових зустрічей! Скоб!